Провокаторів, які мали зірвати у Києві презентацію першого кримсько-татарського фільму казки «Хідір Деде», викрила СБУ. Силовики з'ясували, що доручення на проведення такої акції надійшло з Росії. Мета замовників – розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Одна група найманців мала вийти на мітинг, начебто проти лідерів кримсько-татарського народу, а друга – розкидати листівки провокативного характеру у залі кінотеатру. Третя – облити зеленкою авторів фільму. Усіх змовників затримали з речовими доказами на руках. В СБУ кажуть, що саме ці люди причетні до підбурювань біля посольства Угорщини 20 червня.